Курс JavaScript Starter, тема уроку оператори. На цьому уроці ми дізнаємося з вами про поняття оператора та операнда, дізнаємося різницю між бінарними та унарними операторами, навчимося використовувати арифметичні оператори і оператори порівняння. Отже, почнемо з операторів. Оператор це найменша автономна частина мови програмування, яка визначає певну команду чи набір команд, наприклад, присвоєння, додавання, множення тощо. Оперант це аргумент операції, тобто дані, які будуть використовуватися під час операції. Давайте розглянемо ось такий фрагмент коду. Символ дорівнює та символ плюс це оператори. Символ дорівнює це оператор присвоєння. Символ плюс це оператор додавання. Змінні операнд 1 та операнд 2 це операнди, які будуть використовуватися оператором плюс. Оператори поділяються на дві групи. Перша група це бінарні оператори. Це ті оператори, які приймають два аргументи та повертають один результат. І, наприклад, операція додавання це бінарний оператор, тому що в нас є. Два операнди. На цьому прикладі це X та Y. А також у нас є унарні оператори. Унарні оператори це ті, які використовують лише один аргумент і також повертають один результат. Наприклад, ось такий оператор плюс плюс це оператор інкремент, який е, збільшує значення на одиницю. Це унарний оператор. Тобто «уно» – один, Тільки один аргумент нам необхіден для того, щоб використати цей оператор. У кожного оператора є свій пріоритет. І зараз на екрані ви бачите таблицю пріоритетів. Оператори, які знаходяться на початку таблиці, будуть виконуватися першими, оператори, які наприкінці таблиці останніми. І, наприклад, якщо взяти оператор плюс, його пріоритет вищий ніж у оператора присвоєння. Тому коли ви намагаєтесь додати одне значення до іншого і присвоїти результат, у якусь зміну спочатку виконується додавання. А вже потім присвоєння. Давайте тепер розглянемо приклади коду і ще раз повторимо, що таке оператор. Оператор це в нас спеціальний символ, який відповідає за певну дію. Наприклад, символ плюс це оператор додавання, і він відповідає за арифметичну дію додавання. У нас є дві змінні оперант 1 і опард 2 це їхні імена. І якщо ми використовуємо ці змінні з оператором зліва і справа. Значення, які використовує оператор, називаються операндами. І коли оператор відпрацює, він дасть нам якийсь результат, і цей результат буде використовуватися у наступних обчисленнях. В нашому випадку результат ми записуємо у змінну результат за допомогою іншого оператору, оператору присвоєння. У нас є бінарні оператори. Давайте розглянемо приклади з бінарними операторами. У прикладі номер 2 є дві змінні X і Y зі значеннями 100 і 20. І ми першим ділом використовуємо прості операції: додавання, віднімання, ділення та множення. Кожен з цих символів відповідає за відповідну операцію. І як множення це у нас зірочка, а ділення це символ forward slash, який буде. Виконувати ділення на значень тих опера... операндів, які знаходяться по ліво і по праву сторону. Також у нас є такий оператор, як оператор отримання залишку від ділення. це символ відсоток. І якщо ми будемо ділити X на Y, тобто 100 на 20, у нас немає залишку від ділення, тому що це без остачі. Відбувається ділення. Але якщо ми будемо ділити 10 на 3, наприклад, то у такому випадку залишок відділення буде 1. 10 поділити на 6, залишок відділення буде 4. Тому ось такий код він може бути корисним, коли ви намагаєтесь ви обчислити парне чи непарне число. Якщо ви, наприклад, 10 дізнаєтесь, залишок від ділення 10 на 2, якщо це залишок 0, то значення у нас парне, якщо залишок 1, то значення у нас не парне. І також є такий оператор, як подвійна зірочка, це оператор зведення в ступінь. Якщо ми кажемо x2 зірочки 2, це значення x у квадраті, якщо y 2 зірочки 5, це значення змінної y. У п'ятій ступені. Ось такі варіанти операторів, бінарних операторів ми дуже часто використовуємо. Звичайно, що найчастіше ми використовуємо звичайні оператори, такі як додавання, віднімання, ділення множення. Але інколи нам треба дізнатися залишок відділення, інколи звести до певної ступені. Наступний приклад це використання унарних операторів, тобто операторів, для яких потрібен лише один оперант, одне значення. І у прикладі номер 3 у нас є змінна value зі значенням 10. І перший оператор, який ми використовуємо, ми бачимо його на рядку номер 16 це оператор подвійний плюс або. Іншими словами, інкремент. Цей оператор працює по наступному принципу. Якщо ви його використовуєте зі змінною, це означає, що ви хочете значення цієї змінної збільшити на одиницю. І по факту ми можемо цей оператор замінити на більш довгий фрагмент коду, коли ми у змінну value записуємо змінну value, збільшену на одиницю. Якщо ми подивимося результат на 17-му рядку, то ми побачимо 11. Давайте натиснемо Alt-B. У нас відкриється браузер. І якщо ми перейдемо до консолі у браузері, натиснувши F12, то ми побачимо перше значення 11. Далі ми бачимо 19 і 20 рядок. Оператор плюс-плюс ми можемо помістити перед змінною або після змінною, І це називається. Префіксна та постфіксна форма. Якщо ви використовуєте префіксну форму, тобто змінної використовуєте оператор плюс плюс, це означає, що спочатку ви збільшите це значення, value стане більшою на одиницю і 11 перетвориться на 12, А вже потім ми виведемо це значення на екран, тобто будуть виконуватися вже інші, інші оператори, інші обчислення, які є на цьому рядку. Якщо ви будете використовувати Плюс-плюс після змінною, це буде означати, що ця зміна відбудеться вже на наступному рядку. Тобто, спочатку ми виконаємо все, що є на рядку номер 20 У цьому випадку ми виведемо на екран значення змінної велью, і велью буде 12. Тобто він не змі... значення не зміниться, якщо порівнювати його з попереднім рядком. Але якщо ми перевіримо. Рядок номер 21 і змінну новелю, то побачимо, що значення стало вже дорівнювати 13. Давайте перевіримо. 11 це у нас перший вивід. 12 Рядок 19, 20 рядок, це також 12, тобто зміна не відбулася на цьому рядку, але вона відбулася вже на наступному рядку, і рядок номер 21 показує нам значення 13. Те саме діє з оператором декремент, це два символи мінус, це протилежність для оператору інкремент, тобто це змінення значення на. Одиницю, але в меншу сторону, то ми віднімаємо одиницю. І якщо у нас спочатку value було 10, то після операції декремент value у нас буде дорівнювати 9. І так само у нас є префіксна та посфіксна форма. Якщо ми використовуємо префіксну форму, це означає, що зміна відбудеться на цьому рядку до того, як будуть виконуватися інші оператори, інші обчислення на цьому рядку. Якщо ми будемо використовувати два мінуси, Після змінної, то зміна відбудеться вже на наступному рядку у нашому коді. Тому рядок 27, значення у нас 9. Потім рядок 29-й велью змінилося, зменшилося на одиницю значення 8, і ми прямо бачимо 8 вже на 29 рядку. На 30-му рядку значення у нас зменшилося, але зменшиться точніше, але це ще 30-й рядок виводить нам значення 8. А вже на наступному 31 рядку ми бачимо значення 7. Ці оператори досить часто використовуються, особливо коли ви використовуєте цикли, про них ми поговоримо вже на наступних уроках, і ви їх будете зустрічати у коді. Але для того, щоб не ускладнювати собі життя та життя іншим розробникам, краще, щоб ви використовували ці оператори як окремі рядки коду, тому що у такому випадку не буде різниці, де ви використовуєте плюс-плюс або мінус-мінус. Після змінної чи перед змінною, тобто префіксну берете форму чи постфіксну форму. У вас буде окремий рядок, який точно змінить змінну, збільшивши її або зменшивши її. І інший розробник, який буде читати код, або як ви, якщо будете читати цей код трохи пізніше, коли ви вже забудете про структуру коду, вам буде простіше, вам не треба буде намагатися зрозуміти, коли ж буде ця змінна змінена на цьому рядку, на іншому рядку, який саме буде результат операції. Якогось там складного обчислення на, на цьому конкретному рядку, тому використовуйте інкремент-декремент по можливості окремими інструкціями, але якщо ви будете використовувати їх у якомусь обчисленні, то в принципі це не, не так уж і погано. Кожен розробник може прочитати код і зрозуміти, що відбувається. Просто на це можливо буде трошки більше е, потрачено сил. У наступному прикладі ми побачимо, як використовувати оператори для скороченої арифметики. Ці оператори дозволяють вам написати менше коду, коли ви використовуєте оператори додавання, віднімання, коли ви хочете збільшити або зменшити якесь значення на, на інше певне значення. Давайте розглянемо код, щоб розуміти, що, про що йдеться мова. Рядок номер 12 створюється змінна value зі значенням 10. Далі ця змінна відображається на консоль, а рядок номер 14 ми використовуємо оператор плюс дорівнює. І цей оператор він працює по наступному принципу. Ви берете змінну і цій змінній ви присвоюєте. Саме, те саме значення, яке вже є у цій змінній, плюс значення 10, або мінус значення 5 у цьому випадку, помножити значення 10. Тобто ми просто робимо більш корот, коротший запис. Ми у змінну записуємо цю змінну, якусь дію плюс е, яке значення. Додаємо десятку, віднімаємо п'ятірку, перемножаємо на десятку, або ділимо на трійку. І замість того, щоб писати такий, як. Розширений варіант коду, ми робимо скорочення, показуючи, що ми, як, що ми саме хочемо зробити. Давайте перевіримо, що буде у браузері, ми бачимо, що. Спочатку значення 10, якщо ми робимо плюс дорівнює 10, то значення отримуємо 20. Якщо мінус дорівнює 5, то зменшуємо 20 на 5, отримуємо 15. Помножити дорівнює 10, отримуємо 150, поділити дорівнює 3, записуємо 50 у саме значення value. Ці оператори досить часто використовуються, вони дуже, дуже зручні, тому що дозволяють вам написати менше коду і зробити код більш читаємим. У JavaScript є цікавий оператор, унарний плюс, який можна використовувати як скорочену форму перетворення чогось на числове значення, наприклад, рядок номер 12 ми у користувача за допомогою промпт-функції запитуємо значення з клавіатури. І, звичайно, що це значення буде доступним для нас як рядок. І якщо ми хочемо використовувати це значення для арифметичних дій, нам необхідно цей рядок перетворити на число. І на попередньому уроці ми використовували операцію конвертації таким чином: ми виконували функцію number, і як значення для цієї функції передавали текст. Який Хочемо перетворити. Але якщо ви будете використовувати унарний плюс перед якоюсь змінною, це буде той самий виклик функції number. Тобто це коротка форма того, як ви можете щось перетворити на число. І у змінну converted input вже буде записано значення змінної input з використанням типу number. Тому, якщо на 15-му рядку ми почнемо використовувати додавання, то ми побачимо. Саме додавання, а не конкатенація. Я ввожу значення 10, і результат у мене 20. Якби я не використовував унарний плюс, результат у мене був би 1010. У наступному прикладі ми побачимо використання змінних і операторів, і зробимо це на прикладі, який буде схожий на справжній застосунок, який буде використовувати якісь корисні обчислення, виконувати якісь корисні обчислення. Але ми все зробимо максимально просто для того, щоб зараз подивитися саме на змінні та на оператори. У наступних уроках протягом курсу ми будемо вивчати різні нові техніки, нові підходи і будемо робити такі. Такі приклади більш складними і більш схожими на реальні скрипти, які пишуть, виконуючи реальні завдання. Отже, у цьому прикладі є декілька змінних, декілька операторів, і я думаю, що почати варто з того, щоб запустити цей застосунок і подивитися, що він буде робити. У нас скрипт питає, скільки ми хочемо купити офісного паперу. А4, тобто це якісь пачки по 50-500 листів, і пише вартість 280 гривень за одну пачку. Давайте купимо три пачки. Далі ми кажемо, яку кількість біндерів ми хочемо придбати. Ми Будемо придбати 10 одиниць і яка кількість кулькових ручок. Ми хочемо 7 ручок, наприклад. І наприкінці нам програма порахує. Загальну суму нашого замовлення, нашу кількість замовленого паперу, біндерів і ручок. І ось суму ми бачимо на екрані. І цю програму ми будемо потрошку вдосконалювати на наступних уроках. Будемо додавати умовні конструкції, якісь інші конструкції. Це буде еволюціонувати протягом курсу. Отже, давайте подивимося на код. Рядок 12, 13, 14 створюються три змінні, і імена цих змінних продукт 1, продукт 2, продукт 3. І ці змінні просто зберігають назви продуктів, які ми хочемо Показати користувачу. Те саме ми робимо на 16, по 18 рядках, але у цьому випадку ми створюємо змінні з іменами продукт прайс 1, 2 і 3, і це у нас будуть відповідні ціни першого, другого і третього продукту. Вони у нас у змінних знаходяться. Далі ми хочемо від користувача отримати інформацію щодо того, скільки кожного продукту він хоче купити. Для цього ми створюємо змінні productquantity Quantity one, 1, 2 і 3, тобто різні, різні змінні. І щоб ці змінні заповнити, ми використовуємо функцію Prompt. І для функції Prompt задаємо текст, який побачить користувач. Вкажіть кількість продуктів, інформацію про ім'я продукту і інформацію про ціну продукту. Ми використовуємо шаблонні рядки для того, щоб нам було простіше створити. Гарне повідомлення для користувача. І також ми вказуємо, що за замовченням у полі води буде знаходитися 0, для того, щоб натякнути користувачу, що це значення повинно бути числом. Користувач щось введе, але далі нам необхідно це значення буде використовувати як число, тому ми додаємо плюс перед промпт, для того, щоб сконвертувати текст, який був введено з клавіатури, у число. І це число ми присвоїмо відповідній змінній. Далі ми створюємо ще одну змінну на рядку 24. Ця змінна у нас називається Total Price, тобто загальна вартість. І у Total Price за допомогою плюс дорівнює, тобто ми додаємо до того, що вже є у Total Price. Результат множення price 1 на quantity 1, price 2 на quantity 2 і так далі. Тобто На 30-му рядку у Total Price у нас збереться. Результат ось цих усіх операцій, ми їх підсумуємо, цей результат, і покажемо користувачу на екран. Звичайно, що тут не вистачає там, різних перевірок, що саме вводив користувач. Ми можемо запитати користувача з приводу доставки, чи потрібна йому доставка, чи ні, і зробити цей, цей застосунок більш, більш як потужнішим, більш правильним. Також, якщо ви знаєте якісь інші мови програмування, то, скоріш за все, вам досить незвично бачити ось таку реалізацію. Ми у майбутньому замінимо ось ті змінні на масиви, і у нас буде код більш компактним, і у той самий час його буде легше розширювати, додавати до нього нові продукти і робити з ним якісь додаткові речі. У наступному прикладі ми подивимося на те, як використовувати оператори порівняння. Рядок 12 і 13 і ми створюємо дві змінні X і Y зі значенням 10 та 15. І на 19 рядку використовуємо перший, перше обчислення. Виконуємо перше обчислення, у якому у змінну result записуємо порівняння X більше, ніж Y. Оператор більше це оператор, який Потребує два операнди, тобто він бінарний оператор. І цей оператор завжди буде повертати значення типу Boolean, тобто це буде або істина значення true, або брехня, значення false. X у нас 10, Y у нас 15, 10 більше 15 це брехня. Тому у змінні result буде знаходитися значення false. Якщо взяти наступний рядок x менший ніж y, x у нас 10, y у нас 15, 10 менше, ніж 15 це істина, тому у змінну result запишеться значення true. Усі інші оператори порівняння вони будуть працювати таким самим чином, вони будуть повертати або true, або false. Інше значення вони повернути не можуть. Інший оператор це оператор дорівнює, і він такий досить дивний, тому що ми звикли, що дорівнює це. Один символ дорівнює, але у програмуванні один символ дорівнює це оператор присвоєння, і цей оператор означає, що те, що знаходиться у правій частині, це значення, яке буде обчислене правою частиною, повинно бути записано у ліву частину. Якщо ж ми використовуємо подвійне дорівнює, то це оператор, який намагається порівняти ліву і праву частину і повернути true, якщо частини. Однакові операнди мають однакове значення. Повернути false, якщо значення різні. В нашому випадку результат буде false, тому що значення X і Y різні. Оператор знак оклику дорівнює, це оператор не дорівнює. Тобто, якщо значення різні, він повертає true. Якщо значення однакові, він повертає false. І менше дорівнює, більше дорівнює. Я думаю, що тут зрозуміло, як цей оператор працює. Також треба. Сказати пару слів про те, що в JavaScript є е, такий особливий оператор для порівняння значень, і у більшості інших мов програмування його немає. Це оператор ідентичності, це три е, знаки дорівнює, і в більшості випадків, мабуть, краще використовувати саме оператор ідентичності і. В чому полягає різниця між двома ознаками дорівнює, звичайним оператором дорівнює і оператором ідентичності? Оператор дорівнює він намагається спочатку конвертувати ліву і праву частину до одного типу, якщо ліво і праві частини це змінні різних типів або вирази, які дають нам різні результати різного типу. У нашому випадку, value-1 це. Це number, тому що значення просто 10, а value 2 це рядок, тому що значення взято у подвійні кавички. І для того, щоб порівняти, порівняти ці значення, цей оператор спочатку конвертує значення до одного типу, і далі їх порівнює. Тобто у цьому випадку. 10 і 10 різних типів будуть у нас давати результат true, тому що вони мають одне і те саме значення. А ось якщо взяти 30-й рядок, тут у нас три символи дорівнює. Оператор ідентичності він не виконує конвертацію. Він буде спочатку перевіряти типи, якщо типи різні. То це означає, що результат не може бути тру, він буде завжди false, тому що типи різні. Якщо ж типи однакові, то вже наступний крок це перевірка самих значень. Які значення, якщо значення будуть однакові, то оператор ідентичності він поверне результат true. Якщо різні значення, то він поверне результат false. З порівнянням чисел все зрозуміло. 10 менше, ніж 15, тут нема ніяких питань. Але як порівнювати текст? Для того, щоб порівняти текст, зрозуміти, як виконується порівняння тексту, нам необхідно зрозуміти, як зберігається текст на комп'ютері. Оперативна пам'ять і будь-який інший носій, який ми використовуємо для збереження інформації, ці носії зберігають нулі і одиниці, тобто ми не зберігаємо сам текст, ми зберігаємо. Числа, які будуть потім якось інтерпретуватися програмою, яка буде читати якийсь насій. І для того, щоб ми могли зберегти текст, нам необхідно якось домовитися, що якщо ми записали одиницю, то одиницю ми інтерпретуємо як символ А, наприклад, двійка це символ Б, трійка це символ В і так далі. Тобто, у нас є якась таблиця, яку використовують ті, хто створюють. Текст у файлі або записують їх його у пам'ять. І така сама таблиця використовується для того, щоб той, хто читає дані із пам'яті, міг зрозуміти, які символи туди були записані. Такі таблиці називаються кодуванням, таблицями символів. І у JavaScript використовується Unicode кодування. Це означає, що якщо ви записуєте символ А, велику, велику літеру А, це буде код 1040. Символ. Літера Я велика, це буде код 1071. А маленька це буде код 1072, тобто наступний символ після 1071. У Unicode таблиці є дуже багато символів це 65 535 символів. І можна цим, цією кількістю символів закодувати більшість мов, які використовуються людиною, які можуть використовуватися у е, інформатиці, за цим посиланням ви можете подивитися більш детальну інформацію щодо таблиці символів, щодо символів, які зберігаються у Unicode. Але нам просто треба зараз розуміти, що кожен символ, який ми бачимо. На екрані, який ми використовуємо у якійсь програмі, або який ми будемо записувати у змінну, ці символи вони будуть якось кодуватися і у оперативну пам'ять вони запишуться у вигляді чисел. А потім, коли ми будемо їх читати, ми будемо використовувати ту саму таблицю символів, щоб відновити. Той символ, який був записаний спочатку. І якщо ви розумієте, що ми зберігаємо текст як набір окремих чисел, то ми можемо зрозуміти і як використовується порівняння, як виконується порівняння рядків. Якщо ви порівнюєте два рядки, то першим порівнюються перші символи першого і другого рядка. Якщо перший символ більший або менший, ніж символ. Другого рядка, перший символ другого рядка, то перший рядок вважається меншим або більшим, ніж рядок е, другий. Тобто, наприклад, символ А велика і Я велика, якщо їх порівняти, то буде порівнюватися ось, ось цей код і А менше, ніж Я, тому що код різний. Наприклад, А велика буде менше, ніж А маленька, тому що у А маленький код. 1072, а великої код 1040. Тому перший принцип порівняння: ми беремо два рядки і починаємо порівнювати кожний символ окремо з першого і другого рядку. Якщо перші символи у нас однакові, то ми переходимо до другого символу, третього символу і починаємо шукати символи, котрі будуть різними. І за цими символами ми зрозуміємо, який, який рядок менший, який рядок більший. Якщо ми закінчили, Порівняння і першого, і другого рядка пройшли по всім символам, і кількість символів однакова, і самі символи однакові, то, звичайно, рядки однакові. Але якщо символ рядку закінчується не одночасно, якщо у нас е якийсь рядок закінчується е раніше, то це означає, що цей рядок менший, а інший рядок більший. І давайте подивимося на приклади. Якщо ми порівняємо А велика, і я велике, то А у нас буде менше, ніж Я велике. Якщо ми порівняємо слова «рок» і Рог, то слово Рок у нас буде більшим за слово рок, тому що відрізняються вони буквою К і буквою Г, і буква К вона у нас далі по алфавіту, тому рок більший. Якщо порівняти JavaScript і JavaScript то рядки рівні кількості символів, символів однакова. якщо порівняти JavaScript і JavaScript 1, то JavaScript 1 буде більший. Тому що тут більше символів. Якщо ж порівнювати значення різних типів, то у JavaScript працює наступний алгоритм. Якщо ми будемо порівнювати, наприклад, 1 як текст і з значенням 2 як число, то JavaScript буде використовувати конвертацію рядка. Тексту до числа і намагатися порівняти вже числа, тобто 1 дійсно менший, ніж 2. Якщо ми будемо конвертувати інші типи до числа, то у нас буде використовуватися наступна використовуватися наступна логіка. Якщо ми конвертуємо false до числа, ми отримуємо 0, тому false він дорівнює 0. Якщо ми будемо конвертувати true до числа, то ми отримуємо 1, і true дорівнює 1. Якщо ми беремо null, Undefined або пустий рядок, тобто щось, що описує того, чого немає, то у такому випадку ми будемо отримувати 0. Тому Null і Undefined вони дорівнюють, це те саме, що порівняти 0 та 0, і пустий рядок дорівнює 0. Та якщо ми будемо використовувати оператор ідентичності, цей оператор не виконує ніяких конвертацій. Він бачить, що зліва boolean, справа number. Ці різні типи не можуть містити однакові значення, тому що типи різні, тому одразу результат у нас повертається як false. True дорівнює одини, ідентичної одиниці, те саме різні типи, тому результат false. Null ідентичний undefined. Це різні типи даних. Null і undefined, тому результат у нас false. І на останній рядок також результат буде false. Як використовувати оператори порівняння? По нормальному ми побачимо вже у наступних уроках, коли дізнаємося про використання умовних конструкцій. А зараз ми побачимо досить простий приклад, який продемонструє, де може бути корисним порівняння. Ми вже знаємо цей приклад, де у нас міні-інтернет-магазин з трьома продуктами. І наприкінці ми робимо ось такий вираз. Ми створюємо змінну free shipping, тобто безкоштовна доставка. І у цю змінну записуємо ось такий вираз. Total Price більше за тисячу. Тобто, якщо у нас Total Price буде більше, ніж тисяча, то ми скажемо, що доставка у нас буде безкоштовною. Інакше. Доставка у нас платна. 31-й рядок. На самому, наприкінці нашого сценарію ми кажемо, що загальна сума ось така, і чи буде безкоштовна доставка true або false. У наступному уроці ми вже зможемо зробити так, щоб ми могли оцінити вартість доставки. якщо Доставка у нас безкоштовно, тому ці цю вартість пропустимо. Якщо доставка у нас буде платною, то ми обчислимо вартість самої доставки. Але це вже буде після того, коли ми дізнаємося про умовні конструкції. Давайте запустимо цей приклад. Спочатку я введу значення 1,1,1, тобто загальна сума 348, і доставка у нас буде платною, не безкоштовною. Але якщо буду вводити значення, наприклад, 10, Цього вже буде достатньо, щоб загальна сума була більше, ніж 1000. Це буде 2871 і безкоштовна доставка True. Звичайно, це не дуже гарно показувати користувачу true false, але про те, як можна більш гарно це все оформити, ми вже поговоримо на наступному уроці. На цьому ми завершуємо наш урок. Давайте підведемо підсумки. Сьогодні ми дізналися про оператори та операнди. і ви побачили, що оператори це фундаментальна частина мови програмування. Без операторів ви не можете навіть створити змінну, тому що, присвоюючи значення, змінний, ви використовуєте оператор. І до операторів ви не будете ставитись як до чогось окремого. Це і є сама мова програмування, тому що ви використовуєте оператори при написанні будь-якого будь рядку коду. І на протязі наступних уроків ви будете дізнаватися ще про інші оператори, але самі базові оператори, арифметичні оператори та оператори порівняння ми з вами побачили на сьогоднішньому уроці. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. і до зустрічі на наступних уроках.